Деквадол лікує горло, полегшує біль. Реакція Білого дому на можливу зміну військового керівництва в Україні. У Байдена висловилося про можливе звільнення Залужного. Сполучені Штати Америки не вмішуватимуться у рішення української влади щодо звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це суверенне право нашої держави і президента Володимира Зеленського. Про це в ефірі телеканалу CBS заявив помічник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що Білий дім уже окреслив свою позицію. Цитуємо: «Ми чітко дали зрозуміти, що не маємо наміру втручатися у це конкретне рішення». Прямо заявили про це українській стороні, наголосив помічник Байдена, додавши, що американська влада не повинна здійснювати жодного впливу у цьому питанні. Цитуємо: «Ми не втручаємося у ці кадрові рішення. Це суверенне право України та українського президента», зазначив чиновник. Водночас на запитання журналістки щодо наслідків відставки Залужного і її впливу на ситуацію на фронті Салліван не відповів. Якщо говорити про наших союзників, власне, багато різних зараз лунає тез. От сталося таке трішки, не конфуз і навіть не... згодом це президент Польщі Дуда назвав недорозумінням. Суть в тому, що президент Польщі в інтерв'ю місцевим виданням сказав, що Україна поверне Донбас та Луганську, Донецьку області, а от з Кримом будуть питання. І згодом він виправдався, але розуміємо, що як-не-як це висловлення від президента Польщі Анджея Дуди було негативним. Так от, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Лондон повинен зробити все можливе, аби згуртувати інші країни на підтримку України і припинити розмови про патову ситуацію у війні. Це Кемерон під час візиту на Близький Схід повідомив, і про це пише видання The Sunday Times. От пряма мова Кемерона. «Путін вже зазнав величезної стратегічної поразки, і нам потрібно припинити розмови про патову ситуацію або про те, що час не на боці України». Глава Міністерства закордонних справ казав, що економіка Великої Британії в 25 разів більша за російською. Тому вона абсолютно точно може продемонструвати, що час на їхньому боці, а не на боці Путіна. Міністр Кемерон додав, що це послання він намагається донести до Дональда Трампа, якщо той повернеться до Білого дому. Він також заявив, що найбільше хвилюється саме за Україну, тому що для мене це виклик нашого покоління. Цитуємо далі. «Це як у 1930-х роках, коли ми не зробили достатньо, аби зупинити агресію нацистської Німеччини. Вторгнення Путіна в Україну є найбільш критичним прикладом вторгнення однієї держави в іншу», наголосив Кемерон. І, до речі, постійне згадування історії і постійне згадування, як розпочалася Друга світова війна, це дуже хороший приклад, тому що, нагадаю вам, міністр тодішній Великобританії Чемберлейн літав в Австрію на зустріч з Гітлером і повертався після цієї зустрічі в Великобританію з великими такими оптимістичними закликами і начебто виграною зустрічю і перемовинами. Мовляв, що ми домовились, нацистська Німеччина не буде нападати, на цьому все ми узгодили. Ми прекрасно далі знаємо, що відбувалося. Аналогічна ситуація зараз відбувається з Росією, тому що з тоталітарними диктаторськими режимами неможливо домовитися. Можна лише відтягнути їхнє вторгнення. І це прекрасно мають, я думаю, прекрасно і розуміють наші союзники, але, знаєте, допоки немає в них сирен, допоки не свистять кулі і не літають ракети над їхніми головами, допоки вони засинають і прокидаються під мирним небом, відповідно, вони цього зрозуміти не можуть. Знову ж таки, треба розуміти, компромісів з диктатором не може бути. Про що й каже міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Кемерон.